Минулого тижня я працював на сході України, в Харкові, Запоріжжя, Маріуполь, Дніпро. Під час численних зустрічей з людьми ключове питання – неконтрольована інфляція, ціни, підвищення тарифів, вартість комунальних послуг, продуктів харчування. Ключове для людей – це низькі доходи і відсутність можливості заробляти в рідній країні. От що хвилює людей. Усі інші теми не хвилюють. Команда Радикальної партії пропонує план дій, який дасть можливість вирішити ці проблеми. Перше – питання по цінах. Уряд минулого року прийняв рішення скасувати державне регулювання цін на продукти першої необхідності і товари широкого вжитку. Абсолютно неправильне, абсолютно антилюдське рішення, коли мільйони пенсіонерів, малозабезпечених, нужденних людей повинні переплачувати втридорога, тому що на цьому наживаються спекулянти. Наша команда вимагає звіту уряду в парламенті щодо врегулювання ситуації з інфляцією і з цінами. Разом із урядом за інфляцію відповідає Національний банк, який проводить політику вилучення коштів з економіки, політику обезцінення доходів українців і навіть тих мізерних зарплат і пенсій підвищення з'їдає інфляція і недолуга політика Національного банку. Ми підтримуємо наших колег і наша вимога перед призначенням нового голови Національного банку, звіт Гонтаревої, яка 9 місяців перебуває в відпустці, і відповідальність Гонтарева і президента Порошенка, які фактично і Гонтарева, і Смолій виконують політику президента Порошенка, спрямовано на зниження доходів українців, на обкрадання українців. Ми вимагаємо відповідальності і звіту. Наступне. Тарифи. Уряд за черговий кредит Міжнародного валютного фонду знову хоче підняти ціни на газ. Віце-прем'єр Кісіон заявив, що рентабельність державної компанії «Укргазвидобування» 250%. Куди піднімати тарифи? За чий рахунок ця рентабельність? Колумбійські наркобарони не заробляють стільки на продажі наркоти, як у нас влада на продажі газу для українських громадян. Тому ми вимагаємо відмовитися від планів підвищення тарифів, провести аудит «Нафтогазу», «Укргазвидобування», чи інвестуються ці кошти в видобуток, збільшення видобутку власного газу, в модернізацію, в енергозаощадження, тому що 70 мільярдів гривень субсидій на комуналку і менше мільярда гривень на заміну вікон, котелень, теплотрас, дверей, утеплення будинків. Тобто фактично консервують бідність, енергозалежність. Замість того, щоб знижувати вартість комуналки і знижувати вартість газу через збільшення видобутку власного газу, власного торфу, власного вугілля. Мільярди виплачують за імпортне вугілля, а шахтарі Селідова зарплати не отримують. А шахтарі Нововолинська шахту добудувати не можуть. А інвестиційні програми розвитку Червоноградвугілля державної компанії не затверджуються. Зате мільярди платимо за імпортне вугілля. Наступне. У Маріупольській лікарні номер 1 я познайомився з Марією Михайлівною, яка сиділа, ждала черги до лікаря. У неї 44 роки стажу і 1500 гривень пенсії. І поряд з нею сиділи її подруги, які таку саму копійчану пенсію мають. І тому найбільше постраждали – це ті, хто мають великі стажі, низькі доходи, колгоспники, працівники інших професій. Ми вимагаємо від уряду переглянути цю пенсійну реформу і врахувати обставини, коли колгоспники працювали за трудодні, за галочку, за мішок дерті чи зерна, отримували копійчані зарплати і, як наслідок, сьогодні мають копійчані пенсії. Ми вимагаємо від голови парламенту поставити на розгляд питання про внесення змін до Конституції для того, щоб основою аграрного устрою України були фермери, розгляд питання державної підтримки фермерського господарства, сімейних ферм, кооперативів. Коли сьогодні влада відмовляється в селян купувати не молоко, мотивуючи тим, що воно неякісне. Я не знаю ні однієї людини в Україні, яка померла від українського молока. Усі виросли рожевощокі, мордатенькі і пузатенькі на українському молоці. Коли дорвались до влади і почали пити коньяк і віскі, українське молоко вже виявилось неякісним. А потім нам будуть бодягу завозити з Польщі на пальмовій олії чи на хімії. А українські селяни будуть без роботи і без корів. Руки геть від корів і від українських селян.